комунікативно-виставковому просторі квартири номер 6 Одеського муніципального музею особистих колекцій імені Блищунова відбулось відкриття виставки справжньої легенди Одеської школи живопису. Іван Логвин, без сумніву, вважається одним з найбільш вражаючих колористів, що творили у другій половині 20-го століття в Одесі. Роботи Івана Дмитровича сьогодні є предметом гордості японських каталогів та більшості європейських видань. Главное в этом – это именно вкус тот к живописи, который он передавал своим студентам, который чувствовал и изображал сам, и который мы теперь действительно можем увидеть, убедиться в этом, посмотрев на этой выставке и насладиться этим потрясающим колоритом. Ну, одна из самых моих любимых работ называется «На берегу лимана». Именно в этой работе чувствуется характерный пастозный мазок, который очень темпераментно наносил автор, и те потрясающие цветовые замесы, которые при одном взгляде на мерцание этого тона, цвета, ощущаешь вот этот влажный воздух. Експозицію з більш ніж 25 картин склала приватна колекція вдови художника Галини Логвіної та роботи, які збереглись у колекціонера Євгена Щербини. Одеситам були представлені пейзажі, натюрморти та портрети у техніці олійного живопису, акварелі та пастелі різних періодів творчості митця. Це був чоловік, безконечно влюблений в своє діло. Безконечно. Он мне говорил, когда уходила на работу, он говорит, ты несчастный человек, ты идешь на работу, тебе надо будет общаться с людьми, тебе надо будет заниматься какими-то делами. А я зашел в мастерскую, закрыл дверь, и я в своем мире. Як зазначають фахівці, роботи Івана Логвина неймовірно гарні у колористичному плані, а живопис виконаний на високопрофесійному рівні. Деякі з творів глядач побачить вперше. Виставка триватиме найближчий місяць. Крім того, музей пропонує низку виставкових заходів, серед яких недільна зустріч з дружиною художника. Ольга Глечик, В'ячеслав Попелюх, Інформаційна служба новин.